Свято музики – мета благодійна. Цієї суботи на сцені Палацу культури «Мистецький» виступив заслужений артист України Петро Чорний. Артист не вперше на Криворізькій сцені збирає шанувальників своєї творчості. Доброю традицією стала співпраця відомого виконавця з благодійним фондом «Захист, відбудова, розвиток». Цього разу спільними зусиллями збирали кошти на тепловідбивні пончо для наших захисників. Що це таке? Це плащі спеціальні, виготовлені з тканини, яку не бачить тепловізор. Це дуже потрібна річ у нічний час для наших хлопців, для відстоювання наших територій і для нашої перемоги. Офіційний амбасадор 128-ї бригади Петро Чорний ще у 2015 році їздив до Волновахи, звідки команда евакуювала понад 200 маленьких українців. Саме тоді народилася ідея створення фестивалю «Діти-квіти». Артист ділиться. Його родина постійно підтримує наших бійців на культурному фронті, допомагають волонтерам збирати кошти на допомогу та потреби тих, хто боронить нашу землю. Зараз не є такі концерти, як тури. Це не тури, це, знаєте, от публічні люди, вони повинні їздити скрізь. І коли публічна людина, якщо спортсмен чи журналіст виїжджає, то вони бачать ці люди, які допомагають нашій Україні, нашим, в першу чергу, ЗСУ. У власний день народження на сцені. Глядачі концерту Петра Чорного стали одночасно гостями особистого свята артиста. Сьогодні всі зірки зійшлися. Звісно, коли фонд вийшов з ініціативою, ми підтримали цю ініціативу, долучився до підтримки цієї ініціативи, звісно ж, і виконком міської ради, департамент культури, наш палац культури мистецький. І сьогодні у нас таке відбувається свято. Прихильники творчості відомого виконавця добре знайомі з його репертуаром, а деякі криворізькі колеги по цеху мають надію на спільний проект. У мене є дві найулюбленіші пісні – це «Сім тисяч ало» і «Дві дороги». Я вже була один раз на його концерті, коли він приїжджав. Прийшли з задоволенням, очікуємо багато позитивних емоцій від цього концерту. Прийшли не з пустими руками. Особисто я йому книжку подарую свою, вже підписав від автора. Тобто, можливо, ми щось з ним потім поспівпрацюємо ще. У народі у заслуженого артиста свій титул – кращий український ром. Його пісні пронизані живим колоритом циганської культури. Будь-то відомі українські чи пісні його народу. На клавішах під його пальцями живе і плаче музика поколінь і сьогодення. Петро Чорний каже, ця війна стала для нього особистим викликом. Коли війна тільки розпочалася, коли всі були розгублені, і ви пам'ятаєте, як ще про тракторні війська маю розказати, дідюка. Це дала дух, це підтримало, в кожну хату зійшло. Тому що можна сказати? Дуже багато є, знаєте, для мене не є нація, там, плоха чи є погана людина чи хороша. От я знаю, що я українець ромського походження, серце так мені підказало, що робити. Аліна Шестисердова, Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.